Світ комах дивовижний, повний різноманітності та загадковості. Серед них жуки особливо виділяються. Незважаючи на свої маленькі розміри, ці комахи можуть привернути увагу своєю унікальністю та складністю, хоча не всі ставляться до них із прихильністю. Підготуйтеся до захоплюючої подорожі світом жуків і готуйтеся до дивовижних відкриттів. Перед вами один із найцікавіших представників світу комах, який викликає здивування та інтерес у всіх, хто стикається з ним. Жук-арлекін. Довгоногий красень живе на деревах у тропіках Південної Америки. Передні ноги жука вдвічі довші за тулуб, а унікальне забарвлення тіла нагадує забарвлення середньовічних блазнів. Через це він і отримав свою назву «арлекін». До речі, це один із найбільших жуків на планеті. За довжини тіла до 70 мм, ноги можуть досягати довжини в 170 мм. За допомогою довгих лап самець тримається за товсті гілки, а також утримує самку під час спарювання, бо у неї вони коротші. Під час пересування суглоби клацають, немов потребують мастила, і хорошим ходаком арлекіна складно назвати. До речі, ця особливість створює арлекіну масу проблем. Повзати й перебиратися з гілки на гілку жуку страшенно незручно. Втім, комаха пристосувалася пересуватися вельми кумедним способом. Коли арлекіну потрібно перебратися на інше дерево, він чіпляється довгими передніми ногами за гілку і починає сильно розгойдуватися, набираючи обертів. А потім раптом відчіпляється і, як цирковий акробат на трапеції, перекидає своє тіло на сусіднє дерево. І ще один представник у світі жуків – плавунець. Плавунці швидко і спритно плавають у воді, відштовхуючись задніми лапками. Виявити такого жука і поспостерігати за ним – суцільне задоволення. А сам жук обожнює добре поїсти. Дивовижно, але їжа плавунця може бути в 3 рази більшою, ніж він сам. Жабенята, буголовки, тритони і личинки, риби і мальки. Здобич плавунець утримує передніми лапами і відкушує шматок за шматком, поки та тріпочеться і намагається вирватися. Задні ноги плавунця перетворені на потужні весла, а під надкрилами заховані бульбашки з повітрям. Усе це дає змогу хижакові без страху пірнати в глибини. Крім того, плавунець чудово літає. А у разі небезпеки виділяє отруйну рідину, яка змусить не тільки з огиди його виплюнути, а й вбиває кривдника. Личинок плавунця за звірячий апетит називають водяними тиграми. Парування теж відбувається незвично й під водою. Перед спарюванням самець ловить самку і міцно прикріплюється до неї. У такому положенні жуки плавають досить довго під водою, іноді піднімаючись до поверхні, щоб подихати. Самці при цьому подихати не завжди вдається. Ба більше, після завершення процесу самець іноді розглядає самку як здобич і цілком може її з'їсти. А от жуки-бомбардири отримали свою назву завдяки вмінню прицільно стріляти у ворога сумішю хімічних речовин. У момент пострілу суміш досягає температури 100 градусів по Цельсію і розганяється в польоті до 10 метрів за секунду. На щастя, ці жуки не здатні літати. Речовина, що виділяється, здатна не тільки відлякати, а й вбити навіть хребетну тварину. Гармата розташована в задній частині організму жука, а точніше на кінчику черевця. Цей кінчик досить рухливий і дає змогу спрямовувати знаряддя точно на ворога. Постріл супроводжується гучним хлопком і за частки секунди обдає ворога добірним окропом, який до того ж погано пахне. Канал «Залос» веде в резервуари, де розташовані реакційні камери. У них міститься каталаза і пероксидаза.
А клітини, що вистилають залози, утворюють перекис водню і гідрохінон. Під час пострілу стінки першого резервуару стискаються і суміш реагентів надходить у реакційну камеру. А поява кисню збільшує об'єм речовини так, що вона викидається назовні через отвори на кінчику черевця. Дуже вражаюче. Круто. Наступна дивовижна істота, що поєднує в собі риси звичайного жука і довгу витягнуту шию жирафа – жук-жираф. Його екзотична зовнішність привертає увагу усіх оточуючих, а дивовижна грація рухів робить його ще більш загадковим. Назву цей жук отримав за неймовірно довгу шию. Щоправда, так можна назвати лише самців, бо самки позбавлені такої особливості. У жирафів-самців шия у 2-3 рази довша, ніж у самок. Знайти цього красення можна виключно у вологих тропіках на північному сході острова Мадагаскар. Довгу шию самці використовують в бійках за самку. Ареною для боротьби служить листок рослини. Б'ючись за самку, жуки прагнуть прогнати один одного геть із листка. Переможець спарюється з самкою. Після цього самка за допомогою ніг складає листок навпіл і згортає в рулон, використовуючи ноги і шию. У процесі згортання аркуша самка кладе в нього всього одне яйце, і так, що воно опиняється в самій серединці рулону. Коли лист повністю згорнутий, самка відрізає його біля основи і готове гніздо падає в лісову підстилку. Весь цей час самець не допомагає, але перебуває поруч і стоїть на сторожі. А яких дивовижних комах знаєте ви? Чи здивувала вас добірка? Пишіть в коментарях і дякую за перегляд!